Пане Маркіяне, днями очільник Нацгвардії, а недавно, так буквально вчора, і очільник Головного управління розвідки спрогнозували, що оцей активний російський наступ, який дається дорогою ціною на Донеччині, але поступово вони такі в день потрошки, але відкушують нашої землі, він може, за їхніми даними, вичерпатись за 1,5-2 місяці, і тоді росіяни змушені будуть ставати в оборону. Хотів поцікавитися вашою думкою, як людини з передової, з Донецького напрямку, як ви це відчуваєте? За рахунок чого росіяни зараз продовжують помалу, але просуватися? Ну, в першу чергу, на Донеччині насправді важка ситуація, подекуди вона краща. Найгарячіше зараз протягом крайніх тижнів в напрямку Турецька, в напрямку Покровська. І питання в тому, що зараз ці заяви, які відбувалися, що наступу на росіян на наступ вистачить, що там на найближчі 1,5-2 місяці, вони можуть говорити лише про те, що ми слідкуємо і спостерігаємо, як всі намагання просування росіян, вони є, відбуваються за рахунок великої крові. Росіяни так і не навчилися за всі роки воювати розумом, воювати і якимось іншими пріоритетами, окрім як не використовувати бездумно людське життя. Є свідчення цього, що відбувалися деякі перекидання російських військ з інших напрямок, власне, на Донеччину. Донеччина для них є таким певним символом, власне, можемо згадати перші звернення російського президента напередодні повномасштабної війни. І, власне, всі вони були акцентовані, власне, в першу чергу на те, щоб повністю захопити Донбас. Вони ці намагання, ці просування намагаються здійснити, але за рахунок того, що вони відбуваються за рахунок величезних людських жертв з їхнього боку, цілком зрозуміло, що рано чи пізно вони змушені будуть зупинятися, вони змушені будуть робити паузу, і звичайно, що тоді цією паузою потрібно буде користуватися нам, але абсолютно підтверджую це, і теж в мене є такі думки, що надовго в такому темпі росіян не вистачить. Ну, непрямим підтвердженням цього є те, що росіяни стали менше використовувати технічних засобів для підтримки цих наступальних дій. А ви відчуваєте, що кількість техніки російської зменшилася, і у вас, як в артилеристів, менше цілей для ураження потенційно? Знову ж таки, це абсолютно те, що я говорив до цього. Росіяни більше шкодують і використовують свою техніку, більше на неї звертають увагу, щоб її не втратити, аніж шкодують безпосередньо життя своїх солдат. І ми спостерігаємо дуже часто намагання прориву російської піхоти без підтримки броньованої техніки малими групами. Але ці, скажімо, намагання наступальних дій, вони відбуваються достатньо багато їх і достатньо великій інтенсивності. Вчора у вечірньому зверненні президент зауважив, що липень став місяцем, коли українці використали більше дронів на лінії фронту, ніж росіяни. Ви це по собі відчуваєте? Кількість дронів збільшилася? Нам безпосередньо важко, от, скажімо, там своєї роботи сказати, чи кількість дронів збільшилася, чи вона, скажімо, є стабільною, але те, що силам оборони набагато частіше вдається вдало використовувати сучасні безпілотні системи, сучасні дрони. Це є факт. Ми є свідками фактично унікального вперше в історії випадку, який відбувся на днях, коли українські оператори БПЛА фактично уразили бойовий гелікоптер. Це є унікальний прецедент. І я думаю, що найближчим часом нас буде чекати багато цікавих позитивних новин, власне, з розвитку і застосування БПЛА, тому що, ну, без зайвої скромності, Україна стала на правильний шлях, коли почала виготовляти і застосовувати цю зброю, яка, скажімо, яка є в нас доступна. В нас є достатньо фахівців, і ці речі, які ми зараз робимо, скажімо, в розвитку і застосування БПЛА, вони є, ну, надзвичайно позитивними. З іншого боку, теж варто зазначити, що наш ворог – це не є якийсь такий неандерталець, який не вчиться і по-тупому застосовує лише застарілі зразки озброєння. Вони насправді теж вчаться, вони переймають наш досвід дуже часто. І тут, власне, буде стояти питання, наскільки Україна, українці, і держава, і оператори, і всі люди, які, власне, зараз залучені в розвиток і застосування БПЛА,
будуть швидко і вдало придумувати нові, скажімо, нові можливості, застосовувати практичніше, якісніше те, що в нас зараз є. І я думаю, що ну, застосування і розвиток БПЛА станом на сьогодні – це є одним з ключових факторів, власне, ведення війни і може бути основним фактором або дуже важливим фактором нашої перемоги. Ну так, але тут ми втикаємося в ту тезу, що якою б не була високотехнологічною сучасна війна, в центрі все одно стоїть людина, тому що технології вигадує людина і застосовує людина. І тому я попросив би вас, пане Маркіяне, коротко схарактеризувати, а яка якість підготовки новобранців, які зараз надходять у війська, оскільки у нас вже 2,5 місяці після введення в дію оновлень до закону про мобілізацію, вже можна робити перші підсумки? Ну, знову ж таки, я можу сказати лише з тими людьми, з якими я пересікаюся, які приходять і з якими ми працюємо, які прийшли за крайні місяці, за крайні тижні безпосередньо в наш підрозділ. Не можу сказати, що підготовка, там, скажімо, стала гіршою. Вона є абсолютно достатньою, абсолютно професійною. І ці люди, які приходять, вони мають абсолютно достатньо всі навики, які можна отримати в навчальних центрах для того, щоб в подальшому якісно їх застосовувати тут на лінії бойового зіткнення. Звісно, і це потрібно зрозуміти, що люди, дехто хоче, щоб, скажімо, з виходу з навчального центру, з базової чи з фахової підготовки людина би змогла навчитися все і бути до всього абсолютно готовою. Насправді так не буває, тому що дуже багато речей людина і досвід здобуває безпосередньо тут на війні. Також слід з тим, ми щойно говорили про безпілотники, ситуація змінюється настільки динамічно, настільки швидко розвивається. Дуже багато речей, власне, ми вчимося по ходу. І ті люди, які приходять до нас в підрозділ, з якими ми працюємо, і тільки до нас залучаються, ми теж цей досвід максимально швидко намагаємося передавати. Але по ситуації, по навчальних мобілізованих, ну, жодних зауважень чи застережень немає. Люди фахові приходять.